Рак шийки матки, на відміну від інших онкозахворювань, діагностується візуально або шляхом нескладної діагностики, розповідає професор кафедри акушерства та гінекології Івано-Франківського національного медичного університету Оксана Макарчук. Попри це, цей вид раку є найбільш поширеною онкологічною проблемою. Причин є з десяток, головні з них такі. Так от ранній початок статевого життя. Часто зміна статевих партнерів. Вважається, що більше 3 статевих партнерів збільшує ймовірність розвитку і прогресування раку шийки матки у 8 разів. Це часті пологи, ранні пологи, тому що вони приводять до травм шийки матки. Це паління, так як воно знижує імунітет. Це інфікування різними інфекціями, що передаються статевим шляхом. Практикуючі акушери-гінекологи у 90% випадків натрапляють на головного збудника цієї хвороби – вірус папіломи. Вже доведено, що рак шийки матки в 90% викликається папіломовірусом людини. Тому в наших умовах центру планування сім'ї, який знаходиться на вулиці Січових Стрільців, ми можемо провести профілактичний огляд, зокрема, зробити огляд з допомогою методу рідинної цитології ПАП-тесту і безпосередньо визначити скринінг папіломовірусу. І таким чином встановити діагноз дисплазії чи там передракових станів, і якщо потрібно, додаткові методи обстеження на вже предмет раку шийки матки. Впродовж тижня профілактики варто скористатися ультразвуковою діагностикою, оскільки вона проводиться на приладі, який є чи не єдиним серед комунальних медичних закладів за своєю точністю, розповідає лікарка ультразвукової діагностики Лілія Щербій. В обласному перинатальному центрі ми маємо вагінальний датчик, що обладнаний функцією еластографії. Ми можемо використовувати дану функцію для детальнішої і швидшої діагностики патології шийки матки. Ця функція рідкісною є, в нашій області практично немає аналогічних апаратів. В межах тижня профілактичних оглядів обласний перинатальний пропонує безкоштовно щепитися від папілома вірусу. Для цього з обласного бюджету придбали 120 доз вакцин. Медики радять вакцинуватися з 9 років. З 9 до 15 років потрібно тільки 2 дози вакцини. Тоді, коли діти не живуть статевим життям, їх не потрібно попередньо обстежувати. Тільки огляд, мінімальний огляд педіатра перед вакцинацією, ми можемо робити цю вакцину. Діткам після 15 років потрібно вже 3 дози вакцини. Перша доза – ревакцинація через місяць, і потім остання доза – через 6 місяців. І відповідно це дуже сильне навантаження на родину, тому що вакцина не є дешева. Але вона реально захищає від 4 штамів папіломовірусу, вона працює, і в плані профілактики раку шийки матки це є дуже хороший препарат. Для дорослих вакцинацію можна проводити до 45 років, але після обстеження на наявність папіломовірусу. Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне, новини, Івано-Франківськ.